Вітання усім нашим телеглядачам. Після тривалої перерви, яка пов'язана з повномасштабним вторгненням рашистів на територію України, ми відновлюємо ряд телепроєктів. І один із них – це «Підсумки тижня». І хоч проєкт називається «Пульс Бродівщини», розповідати ми будемо не лише про події з нашого міста, а й з навколишніх територіальних громад та усього Золочівського району. Отож, сьогодні дивіться про таке. У Золочівському районі цвіте небезпечна отруйна смертоносна рослина. Як вона виглядає і як берегтися? Тварини і люди. Чи можливе мирне співіснування? І як через людську недбалість гинуть тварини? Благодійні концерти як спосіб допомоги українській армії. Репортажі з Бродівської, Заблоцівської та Буської територіальних громад. Спортивне життя Бродівщини. Благодійні футбольні ініціативи. Що нового в Бродах та сусідніх територіальних громадах? Добірка актуальних новин. Усе це вже сьогодні у випуску. Залишайтесь з Броди онлайн. З початком літа в українців з'явилось чимало клопотів, особливо у тих, хто живе у сільській місцевості. Окрім городніх турбот та господарства, цього року додалась ще війна та повітряні тривоги. Вони захоплюють території, витісняють місцевих та змінюють наші краєвиди назавжди. Мабуть, ви подумали, що мова піде про рашистів, але сьогодні ми поговоримо про не менш агресивні рослини. Отож, про небезпеку, яка криється майже у кожному населеному пункті, піде мова далі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні хотілося б вам розповісти таку маленьку історію про борщівник на вашій ділянці і як з ним боротися. Борщівник Сосновського. Токсичний цих, потрапляючи на шкіру, спричиняє опіки, легко проникає у природні ландшафти, змінюючи їх. В Україні росте отруйна багаторічна рослина борщівник Сосновського, період цвітіння у якої припадає на літо, а поширений бур'ян майже по всій території країни. Зокрема, у нашому районі його можна побачити у кожній територіальній громаді. Для цього ми вибрали нашу ділянку. От на даний момент тут його не дуже багато. Минулий рік тут було всього 3 кущики. От на даний момент ви бачите, який знаходиться за нами ліс. Борщівник Сосновського можна зустріти на луках, по берегах річок, уздовж доріг, в лісосмугах. Рослина має характерну ознаку – зонтичні суцвіття дрібних білих квіточок. Вона досить висока – до 1,5 метра. Має перисті широкополі листя, стебло товсте, а за обсягом рослина може займати близько 1 квадратного метра. Небезпека його серйозна. В деяких випадках контакт з рослиною може стати фатальним. Це дуже небезпечна рослина, яка приїхала до нас з Кавказьких гір. Привезли її штучно. Хотіли в 60-х роках масово нагодувати нашу худобу, вирішити проблему з годуванням худоби. В зв'язку з тим, що він дуже шикарно росте, з ним експериментували. В природі він, в оригіналі, він дуже невеличко назріс, але ви бачите, чого досягли наші селекціонери. І на даний момент ця рослина безконтрольно розмножується по нашим дорогам, вулицям, нашим садібах. От. І, відповідно, дуже небезпечно для дітей, для людей, які не знають, як з нею правильно поводитися. Алергія на борщівник – досить поширене явище. Рослина виділяє безліч ефірних масел, володіє різким характерним запахом, який можна відчути за кілька метрів. Реакція може виникнути як при контакті, так і шляхом попадання алергену в дихальні шляхи. Найнебезпечніший борщівник в період цвітіння, який триває практично усе літо. Перше, що ми хотіли у вас звернути – це захист, коли ви починаєте роботу з борщівником. Приблизно щось таке, от те, що ви наглядно бачите, взуття відповідне, от, і захист всього тіла. Залежно від ступеня впливу отрути на шкіру, при опіку можуть з'являтися легке почервоніння, пухирі, глибокі виразки. У уражених ділянках шкіри відчувається свербіж і печіння. Із загальних симптомів спостерігаються млявість, озноб, запаморочення, головний біль. Іноді підвищується температура тіла. Про це багато написано, ну, те, що кажу вам саме. Опіки, які залишає ця рослина, по-перше, вони знімають, це не є якась там кислота отруйна саме чи ще щось. Це просто моментально знімається захист від ультрафіолету і йде опік від сонця.
в тіньову погоду, в дощ, коли йде саме, можна працювати голими руками. Відповідно, після того гарно це сік з нього змити. Любою хімією, проточною водою саме. Далі, щоб ви знали наслідки опіку саме його, залишаються майже на все життя. Тобто, навіть після того, як ви рани позаживали, дуже болюче, дуже пікуче, те місце дуже постійно залишається, воно як проникає в генофонд саме, і в тому місці залишається вже таке плямба саме, і при кожному загоранні отриманні ультрафіолетової дози буде червоний, а можливо, навіть червонота піде по всьому тілу. При легкому ступені ураження на шкірі залишається пігментна пляма, а при опіку понад 80% поверхні тіла – можливий смертельний результат. Отож, при опіку борщівником потрібно якомога швидше змити зі шкіри сік рослини, використовуючи мильні розчини або харчову соду. В першу чергу саме не лізти до них. Знати, що така рослина є, і дуже багато навколо нас, і її не помітити є неможливо. Вона двохрічна. Починається вона з маленького саме насіннячка. Перший рік вона дає до метра, максимально метра саме стрілу, а далі, бачите, оце двохрічна красота, яка виростає за 2 роки. Далі вона гине, але дуже-дуже це насіння вітром розноситься, воно манюпуське. За ногами, за машинами, за колесами можна розповсюдити його на сотні кілометрів. При легких опіках можна провести лікування в домашніх умовах. Потрібно звертатися до лікаря при алергічних реакціях, коли виникає набряк шкіри, носоглотки, бронхоспазм, а також при опіках більше як 10% тіла. Боротьба з борщівником тривала, але ефективна. Хочу вашу увагу звернути першу чергу, саме це не мотокоси. Мотокоси саме те, що воно розкидає навколо вас, по-перше, цей стовбур дуже тяжко саме скосити. Вручну, в ідеалі з ним починається боротьба, це травень місяць. На маленьких ваших присадівних ділянках краще всього те, що ми підготували інструмент, де на нас лежить лопати, гарно заточені, вила для того, щоб не контактувати. Відповідно, він викопується, якщо це невеликий. Якщо великий об'єм, рекомендуємо вам саме є різна гербіциди різнопланові і конкретика для цієї рослини треба використовувати двойну дозу. Те, що там кажуть на ведро, беріть на пів ведра, бо дуже стійка до хімікатів, простим викошуванням не допомагає. І якщо ви починаєте, об'являєте їй війну, то готуйтеся 2 роки. Це мінімум, ви будете на першій лінії фронту. Якщо ж борщівника на ділянці небагато, ефективнішим буде викопування рослини. Вона буде приведена при всіх ступенях захисту, вона буде приведена методом самовикорчовування. Це найпростий, елементарний спосіб, який не потребує і захистить вашу. Бо ті гербіциди, якщо використовувати їх різну хімію, вона випалить не тільки і землю, але й травичку навколо неї. А те, що він за 2 роки, тут ділянка буде на пів гектара їм спаскуджена, це однозначно. Так що ми не затягуємо час, хоча найкращий час це з ним боротися – це травень місяць. Цілий місяць у нас є в запасі. Проте це не єдині агресори у наших краях. Далі добірка рослин-окупантів, які можуть завдати непоправної шкоди нашому ландшафту. Ясен пенсильванський. Велика кількість насіння, швидкий ріст, широка екологічна пластичність та адаптація до екологічних умов у заплавах річок дозволяють виду швидко розповсюджуватись, трансформує місцеві екосистеми та витісняє місцеві види. Золотарник канадський та золотарник гігантський. Попри те, що ці рослини становлять загрозу для лучних видів, їх насіння і надалі продовжують продавати в Україні та рекламувати як медоноси. Гречка японська призводить до зникнення прибережних заплавних видів. Щільний суцільний покрив рейнутрії підсилює руйнівну силу спалахуючих повеней та робить ґрунт вразливим до водної ерозії, не вкритий дрібними рослинами,
Ґрунт легко розмиває вода. Гречка богемська. Не менш небезпечними за гречку японську є також гречка сахалінська та гібрид гречка богемська. Акація біла або робінія псевдоакація виділяє біологічні токсини, змінюючи природнє середовище. Рослина швидко поширюється і легко виходить за межі того місця, де її посадили. Знищити це дерево вкрай складно, адже на місці зрізу проростає багато нових пагонів. Амброзія полинолиста. Під час цвітіння кожна рослина амброзії утворює велику кількість пилкових зерен, які переносяться вітром на великі відстані, викликаючи у чутливих людей алергічну реакцію. Аморфа кущова – швидко зростаючий чагарник, який росте у водно-болотних угіддях та порушених місцях. Родом із Північної Америки, він має високу репродуктивну здатність, формує густі зарості, витісняючи місцеві види. Айланд – найвищий китайський ясен. Дерево невимогливе до типу ґрунту і посухи, утворює рясні хащі. Завдяки своєму специфічному запаху не має природних ворогів і витісняє місцеві види, руйнує інфраструктуру. Нетреба звичайна та нетреба альпська – найбільше поширений вздовж річок. Швидко росте, витісняючи місцеві види, отруйний для худоби. Злинка однорічна трансформує луки, витісняючи при цьому рідкісні види, які не витримують тривалого затінення та конкуренції за мінеральні ресурси. Їжакоплідник видкий Ехіноцистис шипуватий був завезений як декоративна та лікувальна рослина, має потенціал швидко рости, конкуруючи за світло, найчастіше покриває вербові зарості на берегах річок. Клен ясенолистий. Вид утворює зарості у прибережних екосистемах, у розріджених дібровах, сосняках, на узліссях, луках, степах, назавжди змінюючи їх та витісняє місцеві види. Топінамбур або земляна груша. Росте вздовж річок, витісняє місцеві прибережні види та призводить до їх зникнення, утворює суцільні зарості, робить ґрунт вразливим до водної ерозії, посилює спалахуючі повені. Розрив трава залозиста, родом із Гімалаїв. Вид швидко поширився у Європі та Північній Америці після везення його як декоративної рослини. Завдяки своїй здатності утворювати щільні зарості, негативно впливає на біорізноманіття, підсилює ерозію ґрунту та руйнівну силу повеней. Череда листяна. Родом із Північної Америки, у європейські країни завезена через лікарські та декоративні властивості, які приписують цьому виду. Рослина більш агресивна, відтак витісняє місцевий вид череду трироздільно. Як у нас кажуть в селі, дивиться, не переплутайте лапух і борщівник. Роман Гільчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У народі кажуть, жорстокість до тварин – це один зі способів знищення моральної чутливості. І коли ми бачимо на дорозі мертву тварину, часто задаємось питанням, як можна бути таким жорстоким? Але, можливо, у цьому винні ми самі. Отож, чому гинуть тварини у наших краях, хто у цьому винен і як уникнути подібних ситуацій, з'ясовував Сергій Нікішин. Часто у соціальній мережі Facebook ми натрапляємо на повідомлення про загибель тієї чи іншої тварини. Бродівські зоозахисники ледь не щотижня пишуть пости про смерть тварин у нашому місті або районі. Шкідливість самовигулу – це, по-перше, тварини, які безконтрольно бігають по вулиці, вони можуть опинитися під колесами авто. Це єдине. Перше. Другий варіант – вони починається у них пора весіль, вони збиваються в стаї, і це вже становить небезпеку для людей. Третє. У нас на території міста Броді вже були помічені лиси. Та як я сумніваюся, що домашні тварини, господарі є такі настільки добросовісні, і всі тварини у них вакциновані від сказу. Тому у вас немає гарантії, якщо
якщо ваша тваринка погуляла на самовигулі, прийшла додому, навіть вас не вкусила, а просто лизнула, що тваринка не може бути зараженою на цю інфекцію. Ну і плюс саме таке болюче для нас, це от, як бачите, результати самовигулів у нас знаходяться сьогодні напроти магазину АТБ на центральній вулиці міста. Ми стараємося прилаштовувати в добрі руки. І страждають від людських дій не лише собаки чи коти, а й дикі тварини. До прикладу, нещодавно ми стали свідками того, як ще зовсім мала лисеня потрапила у пастку. На жаль, зоозахисникам не вдалося його впіймати, і тварина втекла разом із капканом. Не минуло й 2 тижнів, як до нас на телебачення знову звернулися мешканці села Берлин. Поруч із житловими будинками, де розташоване гніздо, був знайдений мертвим лелека. А чому сталося так? Я думаю, що тут багато є фермерів і орендаторів, вони тут кроплять землі, вони, напевно, назбирали. Вони ж збирають миші, ловлять крути. І, напевно, принесли їм їжу затроєн. І це не перший випадок, коли через людські руки гинуть тварини. Лелеки, ну чого вони почали вдруг здихати? Ну я не знаю, мабуть, має бути якась причина. І причина не просто, що вони отак взяли собі і здохли, правильно, цілою родиною, цілою сім'єю. Чогось наїлися. Нарікають на фермерів не лише люди, а й зоозахисники. Проте кожного року зіштовхуються із загибелю лелек. Цей рік не став винятком. Всі в курсі, всі знають про цю ситуацію. Завтра буде маніпулятором. Підйом і подивимося, що там робиться зверху. Якщо є живі саме, у нас є досвід їх рятування, так що я думаю, якщо є живі, то ми їх врятуємо. Проте, як показав досвід, серед 4 птахів вижило лише лаличеня. Самець батько загинув, мама-самка, вочевидь, відреклася, а одне із лаличенят, скоріш за все, випало із гнізда, де його переїхав автомобіль. Після усього побаченого варто замислитись про те, хто ми – люди чи звірі, і як запобігти подібним ситуаціям. Це воно відбувається під час активного використання хімії на наших полях. От, місцеві жителі скаржаться не тільки на стан свого здоров'я, а то, що їх, якщо поля підходять, які обробляються в притулок до їхніх хатів, то і це впливає і на їхніх курей, на їхніх птахів, саме що вони тримають гусей, то взагалі не випускають на пасовище. На завершення хочемо звернутися до наших телеглядачів із проханням краще доглядати за своїми домашніми тваринами і не забувати за тварин дикої природи, адже вони теж, як і ми, мають право на життя. І дуже вона, напевно, буслиця плакала, бо сіла в гніздо і такі звуки видавала. Сергій Нікишин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди Онлайн. У час війни кожен допомагає українській армії як може. Хтось на передовій воює і таким чином дає безжальну відсіч ворогу. Хтось волонтерить у тилу, допомагаючи захисникам України, забезпечуючи всім необхідним. А хтось збирає кошти і допомагає таким чином українській армії. Допомагати можна по-різному. Головне – обрати для себе свій фронт, у якому зможеш бути найбільш корисним державі і, звісно ж, не залишатись осторонь українських проблем. Таким чином у територіальних громадах нашого району організували благодійні концерти, на яких збирали кошти для Збройних сил України. Чи не в усіх територіальних громадах Золочівського району організовують збір коштів на потреби української армії? Один із способів залучити максимальну кількість людей і відповідно зібрати якомога більше коштів – це благодійні концерти. Повернуся.
Організатори благодійного концерту в Бродах, а це місцеві волонтери Алла Доленко, Ірина Еріка Кожелюк, Наталія Микула та Іван Доскоч, вирішили поєднати приємне з корисним. Присутні водночас змогли насолодитись хорошою музикою та допомогти українській армії. Чудо України до рідної землі, вона мене зустріне, побачить все мені. Це перший наш такий, можна сказати, великий досвід організації. Ми вдячні кожному, хто долучився до цієї організації, волонтерам, ведучим, музиці, міській раді за дозвіл, нашим господиням, які спекли дуже багато смакоників. Ми всі всім щиро вдячні за те, що вони долучилися до нашого заходу. У Бродах подбали не лише про культурне дозвілля, а й про розважальну програму для дітей. Зокрема, поруч з міським народним домом розмістили батути, надувні гірки та інші невеличкі атракціони для дітей. Схожі забавки організували на концертах у Буську та Заболоцях. Гарний концерт на підтримку наших військових, на підтримку України. Дякуємо організаторам, дякуємо всім учасникам. Ми теж і учасники трошки, і глядачі. Також у Заболоцях і Бродах можна було придбати солодку вату, смачну випічку, прохолодні напої, солодощі для дітей та інші домашні смаколики. Я не так на концерт, як на ярмарку завітала, бо це є підтримка нашій армії. У мене син служить в Збройних силах України. І хочеться долучитися до того, щоб ми могли чимось допомогти армії. Ну і завжди беру участь в таких благодійних ярмарках. А з чим я сьогодні завітала? А таке печиво, такий з румбамбаром, ну з ревенем, такий пляцок добрий, такі ексклюзивні канапочки. А тут решта доручили мені торгувати. Тут є паланиця з маком. Тут є такий з чорносливом, тут є сирники, тут є сердечка, тут є мама трьох дітей, Комарницька Оксана, моя сусідка, такі чизкейки гарні спекла, і компотики гарні, і щось таке дуже гарне, навіть не знаю що, таке теж дуже гарне, дуже смачне, теж люди принесли. І хочеться, щоб був мир в Україні. Саме головне, щоб повернулися всі полонені, щоб повернулися всі воїни, щоб наступив мир. Десь зі скатом червоним нерівному бою, коли сходить у небі вечірня зоря, за Вкрадіну, за волю, за те. Приємно, що більшість продукції були виготовлені бродівчанами власноруч. Сьогодні в нас є сирники, три аж види, в нас багато булочок, круасанів, сіна, бони булочки, багато дуже всього власного виробництва, таке як, допустимо, шоколад, печиво, зефір, це від бродівських наших кондитерів. Окрім продуктів, на благодійному ярмарку у Бродах кожний охочий міг придбати прикраси, сувеніри, свічки, браслети та інші необхідні у побуті речі. Задля нашого миру ми мусимо зробити все, що від нас залежить. Вони на передовій, а ми тут, і кожен на своєму фронті. Ми також воюємо тут задля того, щоб забрати якісь кошти, допомогти нашим захисникам. Вони в дійсності дуже багато чого потребують. Це від авто, це від дрони, тепловізори. Вони дуже дороговартісні. І для цього волонтери об'єднуються, об'єднується громада. Дякуючи усім, ми дійдемо до цілі і буде перемога. Та дружами та друзів ішов, просила мама знову і знову. Додому повернись до Терна. Тільки де ж тепер зустрітись дороги, не знайти у
мешканців міста Брод і гостей розважали артисти команди А – Андріана, Анна Добридніва і Артур Босо. Як на цій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку. Я маю теж відношення до Бродівського району. В мене село знаходиться в Бродівському районі. І я можу сказати, що я ваш земляк. Та. Я вперше в своєму житті в Бродах. Я вам хочу сказати, що це неймовірні відчуття, які я відчув під час виступу. Мешканці, які живуть тут, мають отакену душу і отакі серця великі, бо вони сьогодні прийшли зробити велику справу. Вони прийшли допомогти разом з нами, допомогти нашим хлопцям та дівчатам, захисникам ЗСУ, підтримати їх не тільки матеріально, а підтримати їх емоційно, бо, повірте, вони все відчувають, і вони відчувають кожне серце в кожному куточку нашої країни, які підтримують їх зараз в наш нелегкий час. Не менш цікаво розважила публіку Анна Добриднєва. Виконавиця запалювала усіх без винятку. Я дуже рада, що в нас є можливість зустрічатися з усіма українцями в цей складний час. Це наше рішення залишитися саме в Україні і проживати разом з нашими українськими людьми цю страшну війну. Ми хочемо бути разом в кожному великому місті, в бомбосховищі, в селах, в прихистках, в військових частинах. Ну, тобто наша команда А, вона, ми хочемо бути скрізь, хочемо от просто кожного тримати за руки і обіймати. І я щаслива, що я сьогодні тут. Я побачила посмішки дітей, а бачити посмішки людей зараз, під час війни, це найбільше щастя. Тим більше я написала пісню, яка називається «Дитинство», присвятила її всім діткам. І це величезний, знаєте, величезний скарб, те, як люди з душею сприймають нашу творчість і те, що вони дійсно допомагають, наш Боже, яка ж у мене трошки мурашки, мурашить, допомагають нашим Збройним силам. Цим прекрасним янголам, які прямо зараз цю секунду нас захищають. І наразі вже на рахунку Збройних сил України за допомогою команди А вже майже 2 мільйони гривень. Да, це просто, це нереальні люди. У нас Україна найкрутіша. Драйвово виступила і неперевершена Андріана. Ніхто не зміг втриматись від танців під українську музику. Ой, Рома, очі твої. Вже здесь я четвертий раз виступаю в Бродах, і насправді публіка Бродів завжди залишає після концерту для мене такі особливо теплі емоції, відчуття, тому що я відчуваю те, що люди мене знають, люблять, і дуже приємно, коли я відчуваю цю віддачу. Для будь-якого артиста важливо, коли ти не тільки віддаєш свою творчість, свої емоції, свою енергетику, а коли ти її отримуєш. І завжди, після кожної зустрічі з Бродами, в моєму серці стає тепліше. Тому дякую кожному, хто сьогодні прийшов, хто аплодував, хто подарував мені посмішку. І сподіваюся, що те тепло, яке сьогодні я привезла в Броди, також вас зарядило. Особливо зворушували виступи виконавців із дітьми. Співачка Андріана заспівала у дуеті зі своїм сином, а Анна Добриднєва виконала свою авторську композицію про дітей. Коли закінчиться війна, буде так і після війна, і наша єдина, вільна країна, по козацькому роду нема переводу, за нами лише правда одна. Всі, давайте!
військовослужбовцям я бажаю щоранку, щодня і щовечора. Мені здається, що я просто подумку звертаюся до кожного. Ну, таке відчуття, ніби я розмовляю з цими прекрасними хлопцями і дівчатами, які ризикують найсвятішим, що в них є, своїм життям. Заради всіх нас, заради нашої України. Хочу побажати, щоб вони трималися. Просто знали, що ми весь час про них думаємо. Весь час. Всі молимося за них. Все буде Україна. Питики серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти. Питики серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти. Отак пробуємо. Всі світи. Також на благодійному концерті працювала професійний фотограф, тому кожен міг зробити собі світлину на пам'ять. Сьогодні мала можливість долучитися до цього благодійного концерту в ролі фотографа. Я думаю, буде багато цікавих знімків, і ми зможемо допомогти нашій армії і приблизити дату нашої перемоги. Тому слава Україні! А ще організатори подбали про подарунки для глядачів та виконавців. Зокрема, влаштували своєрідний аукціон, в рамках якого потрібно було пожертвувати якомога більшу суму за таємничий подарунок. У кого сума буде найбільшою, той і стане власником подарунку. Що зробите найперше після перемоги? Дочекаюся чоловіка. Бачимо його! Бачимо оплески! Ми передаємо привіт від всіх продівчан, бо продівчани всі дуже дякують. Звичайно, він знає, що я його люблю, чекаю, він найкращий. І всі до перемоги. Слава Україні! Давайте поаплодуємо ваші оплески! Так, в нас є скриньки, куди буде зручніше, тут чи там, а я вам віддам подаруночок, окей? Ваші оплески! Ангелінка, зараз робимо. Сьогодні у нас найвеличніший, найбільший вклад для наших хлопців на Збройні Сили України. Давайте поаплодуємо! Ну, а подаруночок я віддаю мамі. Мама, розчарована чи ні? Дякую. Поважайте щось нашим родівчанам і всім глядачам. Я бажаю усім перемоги, усім всього самого найкращого, перше все здоров'я, миру, злагоди. Таким чином, під час заходу вдалося зібрати 33,5 тисячі гривень, які спрямують на потреби Збройних сил України. Ми дякуємо усім артистам, які і приїхали, які наші бродівські долучилися і підтримали цей захід. Дуже вам всім дякуємо. А це вже кадри із концерту в Буську. Попри спекотну погоду, в центральний парк міста прийшло чимало місцевих жителів, які мали змогу насолодитись співом і танцями буських колективів. Крім пісенних виступів, тут можна було побачити і танцювальні номери. Зокрема, зразкова хореографічна студія «Нові зірки міста Буськ» під керівництвом Мар'яни Цюбки підготували для присутніх вальс. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. У центр громади місто Буськ прибули виконавці з навколишніх сіл. А тим часом на заблоцівській сцені також тривала концертна програма. Найби вже розтану сніг і не збивав би сніг. Дай мені, ну дай нам всіх.
Концерт до Дня Конституції України теж був благодійним. Збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Щоб жили люди в мирі, щоб горіли серця, щоб ішли до спасіння, до небес, до Отця. Початковий задум було, власне, провести такий благодійний концерт для того, щоб знову активізувати роботу з підтримки Збройних сил України. Тому що проводимо дуже багато робіт, треба багато що робіт виконати, тому не маємо права розслаблятися, мусимо гуртуватися і допомагати, тому що тільки разом здолаємо ворога. Надія на перемогу та українську армію – це єдине, що нам залишається. І тут, у тилу, ми повинні зробити все можливе, щоб наблизити перемогу України. Перемоги, і всі цього дуже чекають, і я теж дуже чекаю. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто зі ночі й дні смерті заглянув просто у вічі. Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці. Незламного силу духу, а це точно в нас є, і нас перемогти неможливо. І максимально підтримувати один одного, бо в цей нелегкий час дуже важливо, коли ти підтримуєш один одного, коли ти знаходишся поряд, коли ти підтримуєш словом, коли ти підтримуєш емоцією і своєю увагою, бо ми всі зараз на сьогоднішній день – це одна велика сім'я. І столиця нашого серця – це Україна. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Слава Україні! Допомагати українській армії можна не лише концертами, а й футболами. Так, у Золочівському районі тривають благодійні футбольні матчі на підтримку Збройних сил України. Організовують турніри майже у кожному населеному пункті. Зокрема, ми знімали у Бродівській міській територіальній громаді. У суботу 9 липня відбувся благодійний матч між бродівськими та львівськими футболістами. Зокрема, футбольні команди «Богун» та «Львів» змагалися на стадіоні «Ювілейний» у Бродах. Гравці запекло виборювали один в одного перемогу, тож глядачі побачили багато яскравих та гольових моментів. Рахунок відкрили богунівці, а вже на останніх хвилинах першого тайму їм довелося зрівнювати рахунок. На перерву йшли з нічиєю 2-2. У другому таймі футбольна фортуна посміхалася то богунівцям, то львів'янам, і кожен хотів хопити її за хвіст. Але коли пролунав фінальний свисток, рахунок вже був 3-3. Права бровка, швидше, уди! На стадіоні у селі Берлин змагається місцева команда «Агро» та «ФК Пониква». Цей футбольний турнір проходив у рамках благодійного чемпіонату Золочівського району з футболу. Окрім Берлина, змагання проходили у селах Підкам'янської селищної територіальної громади.
Таким чином, у Бродах на допомогу бійцям 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила вдалося зібрати більше 4 тисяч гривень. А ще у Бродах діє футбольний проєкт «Давай грай». Це, по-перше, проєкт для дітей з переселенців, які тимчасово у нас приїхали з окупованих територій та з Луганської, Донецької області. Поки це проєкт волонтерський, я його відкрив як волонтер і просто займаюся для себе з дітьми. Заняття для дітей проходять регулярно на території Бродівської ЗОШ номер 3. З міста Попасна працював в проєкті «Давай грай» від футбольного клубу «Шахтар». Безкоштовні тренування для дітей віком 6-12 років. Благодійні матчі у Бродівській громаді триватимуть. Приєднуйтесь, вболівайте та допомагайте Збройним силам України перемагати окупантів. Займаюся я 3 рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, з 16 години по 17. Долучитись може кожна дитина віком 6-12 років, а також дівчата. Дівчата теж в нашому проєкті грають на рівні з хлопцями. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Що нового відбулось у Бродах та сусідніх територіальних громадах за цей тиждень? Добірка новин далі до вашої уваги. Інші новини. У Буцькій громаді декомунізували низку вулиць. Зокрема, перейменування зазнали вулиця Гагаріна у 2 селах громади. У 3 селах Буцької територіальної громади в рамках декомунізації перейменували вулиці, назви яких були пов'язані з радянським окупаційним режимом. Відповідне рішення ухвалила більшість депутатів на пленарному засіданні міської ради. У селі Новий Милятин колишня вулиця Гагаріна стала вулицею Шевченка, а в Ожидові вулицю, названу на честь радянського астронавта, перейменували на вулицю Незалежності. Крім того, вулиця 17 вересня в селі Старий Милятин, названа на честь радянської окупації Заходу України восени 1939 року, отримала нову назву і стала вулицею Барвінковою. Нагадаємо, всередині червня у місті Буцьк демонтували пам'ятник радянському солдатові. На найдовшому автошляху у Берестечківській міській територіальній громаді дорожники латають ями. Так, на автомобільній дорозі Т-0302, яка пролягає через Берестечку та Козин, дорожники ліквідовують ями. На найбільш уражених ділянках дороги покриття вирівнюють асфальтобетонною сумішю. На ділянках, де працює техніка, водіїв просять бути уважними та обережними. Ця дорога найдовша за протяжністю автомобільна дорога державного значення в межах Волині. Майже 191 кілометр цього автошляху пронизують всю область з півночі на південь, від кордону з Білоруссю і до сусідньої Рівненщини. У Радивилів передано новітні високоефективні противірусні препарати ізраїльського виробництва від COVID-19 та сезонних вірусних захворювань. Їх доставили волонтери Київського благодійного фонду. Міський голова Микола Карапетян подякував за таку ініціативу, від якої залежить якісний захист людського здоров'я в умовах епідемічних загроз. Завдяки цій допомозі медзаклади Радивилівської територіальної громади поповнюються новітніми лікувальними засобами, що, як було зазначено, на 99% ефективні при захисті від коронавірусу, а також при лікуванні інших сезонних гострих респіраторних інфекцій. Ці препарати буде розподілено між закладами охорони здоров'я громади, а також дошкільними та загальноосвітніми навчальними закладами. У селі на Радивилівщині збудують дитсадок у стилі лего. Зведення дитячого садка в селі Крупець у перелік об'єктів великого будівництва на 2022 рік. Планую, що заклад матиме площу понад 1000 квадратів, а сама будівля нагадуватиме конструктор лего.
Також місцева влада готова співфінансувати будівництво об'єкту на рівні 30% від місцевого бюджету, що є основною вимогою включання до програми «Велике будівництво» у 2022 році. Проектом передбачена двохповерхова будівля на 4 групи для 70 вихованців. З нагоди Дня Конституції України керівник школи різьбярства, що діє при Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича Ігор Ошурко, подарував декілька знакових виробів учнів цього мистецького осередку та її керівника у фонди Бродівського історико-краєзнавчого музею. Символічним є те, що саме цього року виповнюється 35 років школи різьбярства, заснованої і запровадженої Ігорем Степановичем, а також 25 років першого випуску групи студентів, керівником якої він був. Школа різьбярства за час свого існування вже стала певним символом міста Броди і громади. Вироби її учнів експонувалися у різних куточках України і навіть за кордоном. Подаровані предмети, розміщені в виставці, в майбутньому стануть окремим розділом музейної експозиції та презентуватимуть народні ремесла нашого краю для гостей міста і громади. 270-ліття храму, 10 років священства та диаконське свячення у Підгірцях. Так, у неділю 26 червня 2022 року преосвящений владика Михаїл відвідав парафію села Підгірці Заболоцівської територіальної громади з нагоди 270-ліття від заснування та 10 років священства адміністратора храму отця Тараса Дзьоби. У часі божественної літургії архієрей уділив деяконське свячення під деякону Богдану Садовському. Цього дня присутні відзначили свято Миколая Чернецького. Це свідчення нашої віри. Тоді, коли найбільше треба було утвердитися у вірі, Миколай Чернецький був рушієм і зарядом, де народ збирався потайки і по ночах. На його гробі відбувалися великі чуда. У сьогоднішній час загрози війни, тут в нас є фронт і боротьба, де не треба здатися, а довіритися Богові. Молімося разом із святими, щоб Бог дав сили жити і змагатися, здобути перемогу і втішатися. 26 червня на Радивилівщині вшановують загиблих козаків у битві війська Запорізького проти Речі Посполитої під Берестечком у 1651 році. Кожного року в пам'ять загиблих у Георгіївському храмі в Пляшеві проводять богослужіння. Цього року туди прибув і предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Вшанувати загиблих козаків, як і щороку, приїхали й посадовці. Нагадаємо, битва між військом запорізьким Богдана Хмельницького та союзним йому кримсько-татарським військом Іслама III Герая з армією Речі Посполитої під командуванням короля Яна Казимира II почалася 28 червня 1651 року. На жаль, закінчилася битва поразкою Богдана Хмельницького. На Поморянщині попрощалися з 20-річним героєм. Так 4 липня віддали останню шану полеглому герою з Поморян Роману Миськіву. У студентські роки він мріяв служити у Нацгвардії України, тому коли призвали на строкову службу, навіть не думав ухилятися. Народився Миськів Роман Григорович 13 травня 2002 року у селищі Поморяни. Навчався в Поморянській школі, потім у Зборівському коледжі, де здобув спеціальність інженера програмного забезпечення. Після закінчення навчання був призваний на строкову службу в Харків. З початком бойових дій став на захист своєї батьківщини. 27 червня 2022 року ворожий обстріл забрав життя Романа, якому було всього 20 років. Берестечківська громада знову втратила героя під час виконання бойового завдання. 2 липня на території Донецької області загинув уродженець села Піски, військовослужбовець Сергій Ляшук, 1980 року народження. Спільні навчально-тактичні навчання по ліквідації лісової пожежі на Бродівщині провели рятувальники з Золочівщини з працівниками ДП «Бродівське лісове господарство». Метою даних навчань є налагодження взаємодії та вдосконалення навичок щодо гасіння пожеж в лісових масивах та екосистемах. В ході навчань обговорювалися питання запобігання, протидії масовим пожежам впродовж пожежонебезпечного періоду та протидії пожеж в природних екосистемах. Дані навчання з гасіння лісових пожеж дуже важливі, адже під час тренувань можна врахувати всі нюанси та напрацювати злагоджені дії. А відтак
Кожна зекономлена хвилина дасть змогу швидше побороти вогонь та врятувати ліс і все живе у ньому. Кримінальні новини. У Бродах горів приватний будинок. Пожежа охопила також гараж і літню кухню. Так, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Тернопільській у гаражі, розміщеному на першому поверсі двохповерхового житлового цегляного будинку. До місця події виїхали вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття пожежників до місця виклику з гаража вибивались язики полум'я. Також вогнеборці виявили загоряння у житловій кімнаті будинку та в літній кухні поруч. Через сильне задимлення пожежникам довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Вогонь знищив автомобіль, речі домашнього вжитку, перекриття на площі 20 квадратних метрів, пошкодив стіни в гаражі та житловій кімнаті будинку, а також знищив речі домашнього вжитку в сусідній цегляній літній кухні. У ліквідації пожежі брали участь 9 надзвичайників особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Причини та обставини пожежі з'ясовують правоохоронні органи. На пожежі ніхто не постраждав. До служби порятунку 101 селища міського типу Поморяни надійшло повідомлення про пожежу у селі Ладанці у цегляній господарській будівлі розміром 15 на 30 метрів. Внаслідок пожежі вогнем знищено дах на площі 450 квадратних метрів, 5 тонн грубих кормів, речі домашнього вжитку. До ліквідації пожежі залучили 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. Звук удару і гальм перелякав людей. У Золочівському районі лейтенант скоїв ДТП. Так, 7 липня старший лейтенант служби цивільного захисту ДСНС України без водійського посвідчення та ймовірно з ознаками алкогольного сп'яніння спричинив ДТП у Буську. Горе водій, виїхавши з дороги на площу Ринок, врізався в дерево, розтрощивши лавочку для відпочинку. На місці події поліцейські з'ясували, що постраждалих немає. Інспектори склали на водія 4 адмінпротоколи, а саме за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, порушення ПДР, невиконання водіями вимог поліцейського та пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх смуг. На Золочівщині внаслідок зіткнення мотоцикла з велосипедом травмувалося двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася 10 липня у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись мотоцикл «Кавасакі» під керуванням 25-річного жителя міста Золочів та велосипед, яким пересувались двоє мешканців району віком 31 та 32 роки. Внаслідок зіткнення велосипедисти отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі терміном до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами». Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. Суд виніс перший вирок у справі грабіжників, які підмішували очні краплі. Мешканець Бродівщини займався пошуком жертв для тернопільської банди. Так, тернопільський суд призначив 3 роки умовно учаснику банди грабіжників, які підмішували своїм жертвам очні краплі у алкоголь. Від великої дози медикаментів постраждалі не притомніли, а в цей час грабіжники забрали у них цінні речі. Банда обіграла людей не лише у Тернополі, а й у селах неподалік міста. За розбій підсудному загрожувало до 15 років в'язниці. Втім, наприкінці червня чоловік уклав угоду про винуватість із прокуратурою, згодом суд її затвердив та призначив 3 роки умовно. Потерпілі проти такого покарання не заперечували. Як йдеться у вироку Тернопільського міськрайонного суду, від 30 червня до банди грабіжників приєднався уродженець міста Броди пан Віталій. Таку пропозицію йому зробили двоє знайомих. Також, судячи з інформації у реєстрі, у серпні 2021 року залізничний суд призначив Віталію 80 годин громадських робіт за крадіжку 6 тисяч злотих у львівському хостелі.
Мотоцикліст, який в'їхав у натовп у Бродах, сплатить 1,8 мільйонів гривень. Так Кам'янка-Бузький районний суд Львівщини визнав мешканця Бродів винним у вчиненні смертельної ДТП за участі неповнолітньої дівчини. Мотоцикліст Яків Романюк на швидкості в'їхав у натовп людей, двоє загинули. Водія засудили на 5 років тюрми та зобов'язали виплатити понад 1,8 мільйонів гривень. Нагадаємо, аварія трапилася ще у квітні 2018 року. На той час 29-річний водій мотоцикла «Хонда» збив групу людей біля перехрестя вулиць Галицької та Івана Франка у Бродах. Водій в'їхав у підлітків віком 14-15 років на велосипедах, які стояли поруч із тротуаром, та 68-річного пішохода, який йшов тим самим тротуаром. Унаслідок отриманих травм дівчина та пішохід загинули. У суді Яків Романюк частково визнав свою провину. Він розповів, що їхав вулицею Івана Франка і зробив маневр, щоб об'їхати автомобіль «Опель», який виїжджав на основну дорогу. Він не помітив групу велосипедистів та в'їхав у них. Вважає, що у ДТП також винен водій авто, який виїжджав із другорядної дороги на головну, а також дорожня служба, що не встановила знаки. Водій «Опеля» підтвердив, що дорога була після ремонту і на ній не було розмітки та дорожніх знаків. Перед перехрестям був запаркований автомобіль, який, за словами обох водіїв, обмежував видимість дороги. Момент ДТП також потрапив на відео з камер спостереження. Дослідивши матеріали справи, суддя визнав водія мотоцикла винним у вчиненні ДТП та призначив покарання – 5 років тюрми. Він також має виплатити потерпілим понад 1,8 мільйонів гривень компенсації. Священник Української православної церкви Московського патріархату із Волині отримав 17 тисяч гривень штрафу за п'яну ДТП. Горохівський районний суд оштрафував на 17 тисяч гривень священника Української православної церкви Московського патріархату Сергія Шкорбатюка, який вчинив п'яну аварію. У квітні цього року чоловік сів за кермо, перебуваючи у стані сп'яніння. Під час поїздки не впорався із керуванням і з'їхав у кювет. Драгер зафіксував у нього 7-кратне перевищення норми алкоголю. У протоколі зазначено, що аварія сталася вночі 26 квітня між селом Мерва та містом Берестечко. Водій автомобіля «Opel Astra» не впорався із керуванням і на швидкості з'їхав у кювет. Поліцейські помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти тест на місці, на що він погодився. Драгер показав 1,5 проміла, що в 7 разів перевищує допустиму норму. У суді чоловік свою провину визнав та просив суворо не карати. Суддя визнав чоловіка винним у порушенні одразу 2 статей – порушення ПДР та п'яне водіння. Священнику призначили 17 тисяч гривень штрафу. Також йому заборонили керувати транспортом протягом року. На сайті Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату зазначено, що Сергій Шкорбатюк є настоятелем Свято-Миколаївського храму села Колмів Берестечківської громади. У 2019 році митрополит Нафаїл вручав йому церковну нагороду «Хрест із прикрасами». Суд звільнив від покарання водія «Мерседес Віто» за смертельну ДТП біля Бузька. Так Бузький районний суд визнав винним водія мікроавтобуса «Мерседес Віто» Дмитра Куриленка, який спричинив смертельну аварію. Суд призначив йому 3 роки іспитового терміну та позбавив його права керувати транспортом на аналогічний термін. Аварія трапилась 23 червня 2020 року біля села Чучмани Бузького району. На трасі Київ-Чоп зіткнулися мікроавтобус Mercedes-Benz Vito та Renault Laguna. Як вказано в матеріалах справи, 31-річний мешканець Золочева, що був за кермом Мерседеса, здійснюючи розворот, не надав перевагу в русі легковику Renault, яким керував 56-річний місцевий мешканець. Унаслідок ДТП двоє пасажирів Mercedes Vito від отриманих травм загинули, ще один травмувався. У суді водій мікроавтобуса свою провину визнав та розповів, що того дня видимість на дорозі була поганою через дощ. Родичі потерпілих попросили суд не позбавляти волі водія, оскільки він частково виплатив їм 50 тисяч гривень моральної компенсації. Ще частину грошей їм має виплатити страхова компанія. Враховуючи обставини справи і те, що водій мікроавтобуса має інвалідність через хвороби серця, 21 червня суддя Бузького районного суду Ганна Шендрікова визнала Дмитра Куриленка винним у вчиненні смертельної ДТП та призначила йому 5 років позбавлення волі.
від відбування покарання суд його звільнив, призначивши 3 роки іспитового терміну з позбавленням права керувати транспортом упродовж 3 років. На Золочівщині зійшов з рейок вантажний потяг. Зазначається, що вантажний потяг зійшов із рейок на дільниці Задвір'я Красне. Це спричинило затримку низки поїздів. На місці аварії працюють фахівці залізниці, які відновлюють габарит колії. У результаті сходження вантажного вагона пошкоджені 2 електроопори і відсутнє електропостачання до станції Підзамче. Наступного дня у прес-службі «Укрзалізниці» повідомили, що рух цією ділянкою відновлений, поїзди рухаються за звичним графіком. Спортивні новини. 10 липня відбулись фінальні ігри відкритої першості Бродівської громади з волейболу серед чоловічих команд. Участь у змаганнях, які були розпочаті ще до початку війни, взяли 7 команд. Ігри проводились на спортивному майданчику Бродівської ЗОШ номер 4. У боротьбі за 3-е місце зустрілися команди «Бродівські Леви» та ВК «Радивилів». З рахунком 3-0, здобувши 3-е місце, перемогу отримала команда «Бродівські Леви». У фіналі зустрічалися команди «Нафтовик» та «Рута». Фінал виявився видовищним. Перемогу з рахунком 3-0 отримала команда «Нафтовик». Призерів та переможців нагороджували грамотами, медалями, кубками, статуетками. Заступник міського голови Ірина Олеха та президент Бродівської федерації з волейболу Андрій Ковтун. Ось таким був цей тиждень. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!